фронтовий драйв. 24 лютого для мене почався приблизно 5 часов ранку. Потім дзвінок від товаришів, моїх побратимів, говорить бойова тривога. Я тоді вже зрозумів, що потрібно брати сумку. Подзвонив до мами, говорю: мамо, це вже не полігон, не тір, кажу, це почалась війна. Я взяв свою тривожну валізу, поїхав на роботу. Без жодних вагань, без жодних переживань. Я, в принципі, до цього був завжди готовий. Стратегія в нас була одна. Ми постійно були в готовності, ми постійно обучалися, ми їздили на полігони. Техніка постійно була в справному стані. Тобто кожен з розрахунку знав свою роботу, в разі чого ми можемо спокійно сісти, виїхати на виконання будь-якого завдання в будь-яку точку України. І ми це довели. На київському напрямку ми знищили приблизно до 100 одиниць техніки. Це приблизно, точно не скажу. І приблизно до 300 окупантів. Це я вам приблизно говорю. Війна повинна закінчитись лише одним – перемогою України. І більше ніяких я просто варіантів не хочу навіть уявляти. Провісники перемоги. Нам потрібно захищати країну. Це ж як не ми. Потрібно страх упорядковувати. Страх повинен бути, але він повинен бути контрольований. У 2014 році служив, 14-15. Потім звільнився, був далекобійником. Коли почалась війна, то вдома там організували ТРО. Потім, як зрозумів, що додому вони ще не дійдуть довго, вирішив, що потрібно тут допомагати. В принципі, вже тих, що вже відігнали орків від нас, тому сюди вони рідко достають ствольної артилерії. Безсмертних нікого немає. Звісно, вони смертні, які ж вони. Їх просто дуже багато. Я пишаюсь тим, що служу в бригаді. Всі хлопці бойові, ну, ми переможемо, або вони програють. Інших варіантів немає. Все буде добре. Ми переможемо, я повернусь. Ангели добра. Фонд має «Царіця Міра». Вони допомагають різним категоріям людей. Це як ВПО, це як інваліди, як ЗСУ, наші хлопці, яким велике вітання і велика подяка. Дякуємо, хлопці, за те, що ви робите. А це різна допомога. Допомога і продукти харчування, це і речі. Це і битовий якийсь, да, це битова хімія, це і обіди. Ці люди, котрі знаходяться у цьому приміщенні, вони допомагають і кожен день працюють, не покладають своїх рук, сил, емоцій. Тому що праця вона важка і вони збирають якісь ті речі. Ми їздимо по різним областям, різним селам, СМТ, містам і допомагаємо людям, котрі попали в дуже важку ситуацію під час воєнних дій, під час агресії РФ. Нас ніколи не здолати. Перший ракетний обстріл у нас був 25 лютого. Ми розуміли, що нас будуть бомбити. Благо, перша ракета не попала, вона приземлилась поруч. І в нас був зазор десь у 10-15 хвилин евакуювати людей. Ми просто сіли в машину і поїхали від села по прямої подалі. Чесно кажучи, ми думали, що коні не виживуть, тому що долітали уламки в цю частину. Вони були дуже налякані, але без єдиної подряпини. Тому перше бомбардування ми пережили досить спокійно. Основне, що долітало нам, це ракети і авіаційні обстріли постійні по ночам. Як на роботу вони сюди літали, дуже хаотично обстрілювали. Все, що ми знали, воно перестало існувати. І ми задали себе питання, чи потрібні ми цьому світу, який з'явився сьогодні. І для себе ми відповіли, що так, ми потрібні, ми – це психоемоційний фронт. Щоб люди могли хоч на секунду, на годину, на дві видихнути і набратися сили для того, щоб мати з цим справу. Ми побідім уже тим, що не ми будемо з цим жити, а ви самі цих маньяків повезете к себе домой. Ви вже наказані, вас навіть проклинати не треба, ви самі по собі прокляття.